Ночная облава во Львове. Там искали призывников-уклонистов. Как сообщают в соцсетях очевидцы, в ночь на субботу военные и полицейские заблокировали один из популярных у молодежи переулков Криволипа, где много развлекательных заведений. И стали проверять документы у парней призывного возраста. Тех, кто имел при себе студенческий билет, не задерживали. Силовики пытались также попасть в ночной клуб «Парадокс», но охрана к своим клиентам их не подпустила. Сегодня днем в областном главке полиции сначала заявили, их сотрудники участия в облаве не принимали, но позже в интервью «Радио Свобода» сознались. На месте все же были, выезжали по просьбе военкомата следить за общественным порядком. В военном комиссариате о деталях спецоперации пообещали рассказать на брифинге в понедельник, а в Западном региональном медиацентре Минобороны по телефону уточнили, никто во время облавы задержан не был. Никого не затримали, тому що це не наша компетенція. В кайданки не втягали. Єдине, я знаю, що представники місцевих органів влади і самоврядування, які відповідають за призов, виконували свої, будемо говорити, посадові обов'язки. Вручили повістки, і ті люди, я так думаю, вже з понеділка будуть проходити медичні комісії, або підтверджувати, або не підтверджувати свою можливість виконувати почесний обов'язок служби в Збройних силах України. О незаконности облав заявляют правозащитники и советуют пострадавшим найти побольше свидетелей и обращаться в адмінсуди. Військкомати повинні вручати повістки не так. Повістки вручаються по місцю проживання чи по місцю роботи призовника, скажімо, значить, під розписку. Якщо призовник не явився, ну там можуть бути інші санкції до призовника у межах закону, а не насильно його волокти в воєнкомат, залякувати. Це є незаконно.